Перші кілька питань порядку денного були присвячені силовому блоку, а точніше виділення фінансової підтримки Збройним силам України та іншим силовим структурам держави в боротьбі проти ворога. Ці кошти використовуються на закупівлі тих самих дронів, тих самих інших таких потрібних речей, які, на жаль, в тих чи інших способах держава не може забезпечити, а ми можемо виділити кошти на ті чи інші речі, які будуть наближати нашу спільну перемогу і знищувати російського окупанта. Загалом на цій сесії депутати спрямували на військо додатково понад 100 мільйонів гривень. Це на додачу тим кільком десяткам, які були виділені раніше. Сьогодні ми виділили 103 мільйони гривень для наших військових частин, які базуються в громаді силових структур. І загалом сума, яка виділена на підтримку військових в цьому році, складає вже 141 мільйон гривень. Це насправді доволі таки велика сума, тому що це тільки живі кошти, які виділені для військових і силовиків згідно подань їхніх командирів і керівників. Це придбання дронів, квадрокоптерів, це придбання автотехніки, це ремонт автотехніки, ремонт військової техніки, це придбання спецзасобів, це покращення матеріально-технічної бази, це величезна кількість тих потреб, які на сьогодні вони мали, звернулись до нас, і ми їм, звичайно, 100% підтримали. Крім того, наголошую, що в цьому році нами придбано на 500 мільйонів гривень військових облігацій. За словами головного фінансиста громади, завдяки перевиконанню бюджету та заощадженим коштам, які були перехідними із минулого року, можна зробити велику роботу щодо модернізації комунальних закладів міста. Майже 200 мільйонів гривень ми передбачаємо на розберігаючі заходи. За рахунок цих коштів ми плануємо в першу чергу більше понад 111 мільйонів це спрямовується на галузь освіти, це термомодернізація закладів, освітніх закладів, це дошкільна освіта, загальносередня освіта, позашкільна, це перекриття дахів з утепленням, це утеплення самих приміщень, це заміна систем опалення, усунення аварійних моментів в цих системах, заміна вікон, заміна дверей на енергозберігаючі. Плануємо в цьому році повністю вже по галузі освіта по всіх закладах провести ці заходи по заміні і вікон, і дверей. Це саме стосується і закладів соціального захисту, культури, спорту, по суті, вся бюджетна сфера. На позачерговому засіданні депутати ухвалили цілу низку профільних програм. Зокрема, кілька стосуються комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго». Програма підтримки і розвитку підприємства на 2023-2027 роки. Загальна вартість майже там 2,5 мільярда гривень, ну, тобто на 5 років розрахована. Ну і цей рік досить серйозна. Програма в якому плані? Як і фінансово, так і по заходам. Там дуже багато різних заходів. Знову ж таки, це модернізація котелень, обладнання, це реконструкція котелень, особливо у нас там південно-західний район. Дуже-дуже великий комплекс різноманітних заходів, які включені в цю програму. Ще одна програма, яку погодили обранці, стосується підтримки членів сімей загиблих воїнів. Програма «Родини героїв» розрахована на 3 роки. Фінансування програми буде в розмірі 139 мільйонів гривень, майже 140 мільйонів гривень. Це програма підтримки родин загиблих героїв, учасників російсько-української війни з 2014 року. 34 заходи в програмі, різні механізми підтримки для дітей, для дружин, для мамів, для батьків, для родин наших героїв. Крім того, ми сьогодні внесли коригування в програму соціальної підтримки самих учасників російсько-української війни. Фінансування цієї програми 290 мільйонів гривень.